вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Шокуюча подія на Миколаївщині. В Первомайську мисливець випадково влучив із рушниці в 9-річну дівчинку. Состояние девочки оценено как тяжелое, потому что задействована большая раневая поверхность. Керувати своїми емоціями та емоційним станом співрозмовника. До Миколаєва вперше завітав Олександр Дійчинський з тренінгом «Емоційний інтелект». Емоції, вони взагалі нами керують в житті, так? Саме завдяки емоціям ми досягаємо чогось в житті. Тому я зрозуміла, що це саме для нашого університету. 272 роки відзначили слово «Ронівка» Вознесенського району. Як відсвяткували дату місцеві жителі – далі у випуску. І до шокуючої події, що сталося на Миколаївщині. В Первомайську мисливець випадково влучив із рушниці в 9-річну дівчинку. В якому стані зараз перебуває дитина та який вирок чекає на чоловіка – далі. Як розповіли правоохоронці, 67-річний затриманий повертався додому з полювання на підпитку. На околиці села його з рушницею і з патронами на поясі помітила дітвора. Діти побачили в нього в руках рушницю та патронтаж. І почали просити порожні гільзи. Тож він почав шукати їх по кишенях. В цей час стався випадковий постріл, який влучив в обидва стегна дівчинці. Постраждала у важкому стані була доставлена до дитячого відділення міської лікарні, де медики надали їй першу необхідну допомогу. Куля 12-го калібру пройшла крізь обидва стегна 9-річної дівчинки. Дитину у важкому стані доправили до Миколаївської обласної лікарні. Сьогодні медики потерпілу прооперували. Состояние девочки оценено как тяжелое, потому что задействована большая раневая поверхность. Вот, скажем так, что ребенку еще повезло, что не затронуты магистральные сосуды. Это сложная, очень кропотливая работа восстановить все ткани, вот, все это дело привести в порядок. И я думаю, что доктора справятся со своей поставленной задачей, вот, и ребенок будет в нормальном состоянии. Мисливця затримали. На місце пригоди правоохоронці знайшли рушницю ІЖ-26, на яку чоловік має всі необхідні документи. Зброю направлено на експертизу. Після інциденту у чоловіка в крові виявили 0,85 проміла алкоголю. Затриманий пояснив, що після полювання випив з товаришами. Давати свідчення на камеру мисливець категорично відмовляється. Слідчі порушили кримінальне провадження за статтею 128 Карного кодексу України. Наразі у місцевій прокуратурі вирішується питання, що щодо повідомлення затриманому про підозру у вчиненні злочину, після чого суд обере стосовно нього міру запобіжного заходу. Триває досудове слідство. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському окружному адміністративному суді поставили крапку у справі стосовно схеми зонування міста. Прокуратура наголошує, що розроблений проєкт не відповідає генеральному плану Миколаєва, і міська рада не мала права за нього голосувати. Понад рік тривала судова тяганина навколо ухвалених міськрадою схем зонування. Вони передбачають розмежування територій з виділенням особливих зон, для кожної з яких встановлюється цільове призначення. Після розробки останніх схем в місті, а точніше на його кресленнях, значно поменшало зелених зон, що не залишилось без уваги прокуратури. У зв'язку з тим, що Миколаївською міською радою 11 серпня 2016 року було затверджено незаконне рішення, яким затверджено план зонування території міста Миколаєва. При цьому перед його затвердженням проходила процедура громадських слухань з 2013 по 2015 рік. Як виявилось, схеми зонування з невідомих причин не відповідають генеральному плану міста. Тобто, якщо на генплані окрема ділянка позначена як зелена зона, то на схемах зонування на тому ж місці вже не виключається будівництво. У мене враження від процесу таке, що Миколаївська міська рада і її структури конкретно узаконюють дерибан нашої міської землі. Повністю рекреаційні зони, зони відпочинку, які повинні заходити всі миколаївці. Мало не всі судові позови від городян, які оскаржили з тих або інших причин суперечливі питання, що виникли після затвердження схем зонування, суд ухвалив на користь миколаївців.
Більше трьох десятків рішень. І там тільки рішення скасовані. І там скасовані державні акти, витребувати земельні ділянки, і все перереєстровано за державою. Але у представників захисту міської ради інша точка зору. План зонування не передбачає безпосередній вплив на суб'єкта господарювання. Він передбачає вплив на земельні ділянки, які безпосередньо розміщаються в межах міста шляхом визначення меж цих земельних ділянок, ну і відповідних містобудівних регламентів. Так чи інакше, суд ухвалив позов прокуратури та рішення щодо схем зонування скасовано. Попереду розробка нового проєкту, а миколаївцям залишається лише сподіватися, що наступного разу він буде законним. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді відбулось чергове засідання постійної комісії з питань архітектури та будівництва. Головна тема обговорення – зведення нового палацу культури «Молодіжний». До членів комісії звернулась депутат Миколаївської міської ради Тетяна Суслова. Жінка зазначила, будівельний проєкт Палацу культури «Молодіжний» загрожує рекреаційній зоні довкола споруди. За документами, там мають викорчувати 120 дерев. Директор закладу культури Юлія Захарова заперечує наявність такої кількості зелених насаджень. У меня совершенно нет даже такого количества деревьев. Я так думаю, это была обыкновенная банальная ошибка проектировщиков, потому что, по всей видимости, съемку сделали полностью всей бывшей территории ДК. Вот, а там как бы вот та территория, которая сейчас отдана церкви, там действительно достаточное количество деревьев. У нас их нет. У нас сейчас, вы видели, мы сделали парк, дорожки, деревья никто ничего не сносил. Також Юлія Захарова підкреслила, повна перебудова приміщення дуже необхідна, оскільки всі зали палацу «Молодіжний» переповнені. Дітям не вистачає місця для занять. До проблемної паркової зони особисто виїжджали і деякі члени комісії. З директором Дому культури ми пройшли і посчитали, там не 120, там вийшло за 40. Деревьев. Но суть, мне кажется, не в этом, а в том, вот, что вы сказали, может ли город на сегодняшний день позволить себе один дом культуры снести и построить на его месте новый. У результаті засідання члени комісії постановили надати нові дані стосовно кількості дерев та дійсної території Палацу культури. Тож суперечливе питання відклали до наступного засідання. Нагадаємо, наразі керівництво Палацу культури «Молодіжний» вже виграло тендер у 90 мільйонів гривень на реконструкцію будівлі. Від початку робіт та реалізації першого етапу проєкту вартістю 8,5 мільйонів підрядника утримує лише під рахунок дерев. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізор. Зійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до дитячого садочку номер 17 «Журавушка» з інформаційно-розважальною акцією «Обережно вибухонебезпечний предмет». Під час заходу рятувальники розповіли дітям про вибухонебезпечні предмети, їх класифікацію та дії у разі виявлення боєприпасів. Також співробітники служби порятунку обговорили тему домашніх вибухонебезпечних предметів, таких як аерозолі, металеві пляшки від спреїв та інші подібні пристрої. Звернули увагу малечі і направили користування ними. З 6 листопада по 6 грудня відбудеться місячник знань з правил безпеки життєдіяльності дітей. У рамках цього місячника завітали до нас рятувальники, які розповіли дітям про дотримання правил безпеки і акцентували увагу на темі вибухонебезпечних предметів. Для закріплення матеріалу хлопчики та дівчата разом з миколаївськими рятувальниками брали участь у рухливих іграх та естафетах на пожежну тематику. А на завершення малеча пообіцяла запам'ятати всі правила і отримали від фахівців служби порятунку просвітницькі листівки із зазначенням екстреного номеру 101. В дошкільному закладі діти брали участь в естафетах, іграх. Їм дуже було до вподоби познайомитись з працівниками цієї служби. Вони з задоволенням отримали від працівників листівки, які вони віддадуть батькам, а батьки познайомлять їх з темою цієї листівки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
керувати своїми емоціями та емоційним станом співрозмовника. Здобути такі навички миколаївці мали можливість, відвідавши майстер-клас бізнес-тренера Олександра Гдічинського. З тренінгом на тему «Емоційний інтелект» Олександр Дічинський до Миколаєва приїздить вперше. Курс занять покликаний навчити відвідувачів досягати успіху шляхом контролю над власними емоціями. Презентацію майстер-класу сьогодні заслухали студенти університету «Україна» та всі охочі жителі міста. Емоції, вони взагалі нами керують в житті, так? Саме завдяки емоціям ми досягаємо чогось в житті. Тому я зрозуміла, що це саме для нашого університету. Эмоциональный интеллект, он для всех важен, потому что эмоциональный интеллект – это свойство нашей морфологии, реагирует на факторы, жизненные факторы определенном эмоциональном уровне. Да? То есть, если высокий эмоциональный интеллект, то реакции высокие, если низкий эмоциональный интеллект – низкие. Лілія Задворна вперше відвідала тренінг «Емоційний інтелект», коли жила у Вінниці. Згодом жінка переїхала до Миколаєва та знайшла тут своє кохання. Стверджує, успіхів в особистому та професійному житті досягла саме завдяки тренінгу. Цей проект мене навчив дивитися на світ зовсім по-іншому. У мене дуже було багато, скажімо так, негативу. І прийшовши в цей проект, він змінив моє, скажімо так, погляди на життя взагалі. Тобто, в мене змінилося дуже багато і в сім'ї, і в окрузі, і в мене, скажімо так, друзі з'явилися, я почала проекти свої создавати. Загалом тренінг розрахований на 10 занять, втім до кожного з відвідувачів Олександр Дічинський шукає особистий підхід та розробляє індивідуальну програму. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Велике переселення. Виставка миколаївського художника Володимира Бахтова під такою назвою відкрилась в галереї на Спаській. Більшість робіт, представлених в експозиції, були написані ще наприкінці 90-х років 20-го століття, проте весь час знаходились в Німеччині. До України роботи повернулись у 2014 році. Тематика картин каже про те, що переселення – це нормальний стан людей. Я свободний художник, я вольний художник. Я сам себе ставлю задачі, сам їх рішаю. І от ця тема переселення, вона теж ілюструє цю свободу. Мало хто знає, що художник Бахтов пише живопис, адже частіше його позиціонують як графіка чи того, хто малює вогнем. Цей період напомнив, в общем-то, вот этот, наверное, такой момент поиска и момент очень какого-то душевного, наверное, отклика вообще на наш край, на наш мир. Вот. Ну и очень, конечно, так душевно и глубоко сразу все вместе. Володя, он концептуалист, он создает сам историю и уже создает свои работы, как бы вписывая в эту историю, так я бы сказала. Виставку робіт Володимира Бахтова «Велике переселення» можна побачити в галереї на Спаській 45 до 23 листопада. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 272 роки відзначило село Воронівка Вознесенського району. На урочистому заході побували і наші журналісти. Почали святкування зі спогадів. Воронівці відвідали місцевий музей та пригадали свою багатолітню історію. А хтось дізнався щось нове про рідний край. Запросили до музею і гостей села. Історію свого села зібрали в одному місці. Не забули про різні періоди, дуже багато матеріалу. Тут можна проходити півдня і дуже цікаво. Є свої поети, дуже багато видатних людей. Потім перейшли до урочистостей. Серед відвідувачів заходу Іван Коваленко, ледь не найстарший житель села. У Воронівці народився та виріс. Пам'ятає війну 41-го та Голодомор 33-го. Разом з іншими святкує день народження рідного села. Це свято для мене – це велика радість, тому що я бачу, живу на отшибі, а бачу всіх своїх людей, які ще залишились, своїх товаришів і друзів. Відвідали свято і ті, хто народився у селі Воронівка, втім зараз проживають в іншому місці. Цього року дуже гарне свято вийшло, дуже багато діток виступали, дуже приємно те, що вони цікавляться цими заходами, що вони приймають участь. Ми в свій час також багато виступали на таких заходах. Продовжилися урочистості виступами місцевих творчих колективів. Наталя Забазнова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ультрамарафон на біговій доріжці. Дистанцію понад 45 кілометрів за 5 годин подолали миколаївські спортсмени-любителі. Хто долучився до забігу та у чому секрет марафонської витривалості, дізнавалась Вікторія Чернявська. Сергію Яну 38 років. Чоловік не уявляє свого життя без бігу. Розповідає, ще рік тому не міг протриматись на доріжці і 20 хвилин. Зараз же збирається подолати 5-годинний марафон. Ощущение, как обычно, перед любой тренировкой, бодрый, хочется бежать. Я просто сам веган-сыроед, вот, и у нас сложились такие стереотипы, что на данном виде питания люди это, ну, как бы, можно сказать, немощные, да, образно говоря, худые какие-то, больные и сидят дома. То есть вот я пропагандирую, что на таком виде питания, на здоровом виде питания, по моему мнению, можно, как бы, очень адекватно жить. 5 годин бігу долали разом – Сергій Ян, його брат Олег і товариш зі спортивного клубу Сергій Гоцуляк. Спортсмени впевнені – систематичний біг впливає на життя. Життя змінюється совершенно. Другу сторону. Друзі повністю всі помінялися. Приходить норму вес, відповідно. Ну і все зовсім по-другому. Щоб підтримати хлопців, прийшли дівчата. Саме вони забезпечували бігунів водою та їжею. Привлекати потрібно молодіж до спорту. І не тільки молодіж, і всіх інших. Думаю, дивляться люди, цікавляться. Буде бажання з'являтися, присоєднятися будуть. У нас вже і так достатньо багато людей починають цікавитися бігом. Це здорово, добре. Жоден зі спортсменів не покинув марафон. Усі успішно фінішували, подолавши понад 45 кілометрів. Я починав бігати 2 кілометри, 3 кілометри, 5. Причому дисципліну я не любив взагалі, скажімо, як біг. Да? І після того, коли я вже почав наращувати определені дистанції, для мене було відкриття 3 роки назад, що я зможу взагалі пробіжати 10 кілометрів. Але я можу сказати так, що в житті кожен чоловік має пробіжати свій марафон. Це 42 кілометри, 195 метрів. Чому? Тому що у кожного чоловіка до 20 кілометрів працює фізика, а все далі – це працює психіка. А як в житті, як говориться, треба побідити, в принципі, самого себе. То, что мы хотели, мы как бы сделали, мы пробежали 5 часов, мы встретились вместе, пообщались, оздоровились, как бы, ну и получили массу удовольствия от этого. Дальше будут какие-то новые интересные форматы, что-то будем менять в любом случае, может быть время, может быть вообще абсолютно будет новый формат. Наразі Сергій Ян планує потрапити до Книги рекордів України. Чоловік вже написав листа комісії експертів та чекає на їхнє рішення і черговий забіг. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чемпіонат України з футболу нарощує оберти. У 20-му турі першої ліги Миколаїв приймав команду «Черкаський Дніпро», яка замикала турнірну таблицю. Обидва колективи розпочали поєдинок досить спокійно. Ледь не перший момент конвертувався у забитий м'яч. Роман Попов виконав штрафний з правого флангу, захисник черкащан головою вибив м'яч, але капітан Миколаєва Ігор Сікорський пробив у дотик неробочою правою. Голкіпер гостей Орес Будюк не зумів парирувати не надто складний постріл. До перерви рахунок не змінився. Невдовзі після поновлення гри корабели знову заробили стандарт, цього разу з лівого флангу. Віктор Берко навісив на дальню стійку, а захисник черкаського Дніпра Анатолій Бурлін у боротьбі з Сікорським ногою зрізав сферу у власні ворота. 2-0. Цей гол став ключовим у матчі, деморалізовані гості атакували лише за інерцією. А от господарям поля ще раз посміхнулася фортуна. Андрій Ковальов з лівого кота штрафного майданчика зряче віддав під удар свіжому Вадимові Яворському, який вийшов на заміну 2 хвилинами раніше. Форвард пробив поміж ніг захисникові суперника, а голкіпер знову не виручив. У час, що залишився, жодна з команд більше не відзначилась результативними діями. Тож фінальний свисток арбітра Анастасії Романюк зафіксував розгромну перемогу господарів – 3-0. Серйозно готувались к этой игре, понимали, что это те команды, с которыми надо брать очки. Я думаю, получилась интересная игра для болельщиков. Вот мы сегодня увидели, что когда появились ультрас на стадионе, гнали ребят вперед, заводили их. Больших претензий, таких, знаете, вот предъявить своим футболистам я не могу. Они то, что могли вот на сегодняшний день, что позволяет уровень ихнего мастерства, они выполняли. Ну, видите, команда Николаева намного
мастеровитый, имеет в своем составе достаточно неплохих исполнителей. И в ключевых эпизодах это все сказывается. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Цього тижня на глядачів телеканалу «Миколаїв» чекає багато цікавого. Пілотні проекти та вже звичні програми у новому форматі. Улюблені ведучі і актуальні теми. Що нового чекає на вас, наших глядачів? Дивіться далі. Другий сезон програми «Тет-а-тет». Нові гості та нові історії. Щирі розмови за філіжанкою кави з публічними людьми Миколаєва. Вже сьогодні, 19:35, Яна Май говоритиме про особисте та роботу з Сергієм Гололобовим. Я дуже часто говорю своїм колегам, якщо ваша робота не видна, у широкого кругу людей складається впечатлення, що ви нічого не робите. Що спільного між історією та смачною їжею? Відповідь дізнаєтесь вже цієї неділі у новій програмі «Кулінарна історія». Олександр Пранкевич разом з гостями в студії готуватимуть різноманітні страви та говоритимуть про історію України. Еще принято говорить, что мама, а ты положила сюрприз, сделала сюрприз. А это еще, а там 5 копеек, чи еще? Это что называется сюрпризом? Місто майбутнього – ще одна нова програма на телеканалі «Миколаїв». Чи є місто каталізатором прогресу? Значення міста у сучасному світі. Про позитивний досвід міст України у вирішенні тих чи інших проблем щоп'ятниці о 19:35. Наші комунальні підприємства перші, на 100% перші, були прийняті інвестиційні програми. Мистецтво, подорожі, технологічні процеси та традиції різних народів світу. Про все це у програмі «ТВМІХ» розповість Мар'яна Назаренко. Щоп'ятниці о 19:50. Програма «Гаряча лінія» змінює формат. Двоє експертів з різними поглядами обговорюють одну і ту саму тему. Тепер це не просто розмова, а дискусія, участь в якій можете взяти ви. В прямому ефірі глядачі мають можливість зателефонувати в студію і поставити питання експертам. Щовівторка о 19:35 на телеканалі «Миколаїв». Тож не пропустіть, вже о 19:35 сьогодні другий сезон програми «Тет на тет». Ну а поки що це все, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!